Народ, вітаємо вас. Так, як ми домовлялися, по вашій просьбі сьогодні Маримуха, Віка. Що, пофоткаєте сьогодні? Супермодель по-українськи. І Михайло Поплавський, супермодель. Супермен. Супермен по-університетськи. Пасе, давайте поаплодуємо. Не буду багато говорити, тому що кожен із вас хоче бути супермоделлю, бути успішною, багатою, популярною. Так і буде. Особливо дівчата, тому що зараз, ви знаєте, у них сьогодні весна, гармони грають, вони десь хочуть, не знаєте, обняти цей світ і плакати від щастя, а його не завжди є, як хочеться. Так що я думаю, все в порядку. Я представлю вам Вікторію Маримуху, це наша випускниця факультету готельно-ресторанного бізнесу. Цим горжусь. Да. Вона, як то кажуть, теж приплила до мене з Вінниці, з Вінницького філіалу, працювала в всіх ресторанах «Батьківська хата», «Кропива», адміністратором, директором, 5 років. От. І коли вона до мене прийшла, говорить: «Михайло Михайлович, я ж хочу щось попробувати, скільки ж я тут буду працювати». Тут якраз і запросили на супермодель по-українськи. Я кажу: «Ти знаєш, іди, пробуй, тому що якщо тебе з дверей виштовхують, лізь через вікно. Тому що життя любить наполегливо. Пробуй, пробуй, але дивися дуже обережно, тому що будуть приставати там часто до тебе, а ти вже дивися там, орієнтуйся на місці». От така в нас була розмова, це вам кажу відверто, чесно. По-перше, я хочу до мене сказати, значить, всі засоби масової інформації сказали, що супермодель по-українськи Вікторія Маримуха, вона стала, тому що вона любовниця Поплавського. Ах, так, да, кстати, не раз. Ну, так і було, журналістів. Але вона не моя любовниця. На жаль. Так, так. Так, да, вона просто красива, симпатична, розумна і дуже активна людина, яка хоче, може і знає, як це робити. Як у нас девіз – жити, любити, творити і перемагати. Так що вона переможець і режисер свого життя. Вікторія Маримуха. Дякую, Михайло Михайлович. Ви знаєте… Ти можеш стояти, да, я можу. Ну, просто такі слова. Насправді, в мене був гарний приклад для наслідування і досі є. Так що дякую вам, Михайло Михайлович, за гарну школу, за гарні поради, які я досі просто використовую. Ви повинні слухати завжди, що говорить Михайло Михайлович, і просто записувати собі десь. Не тільки слухати, і робити. 100%, так. Да. Тому що всі його поради, вони не просто так. І я досі вдячна. Я кожен раз я перед якимось проєктом я приходила до Михайла Михайловича і питала в нього поради, говорила. І він мені завжди говорив: «Давай, йди і порви їх там так тузик грілку». Оце я завжди я приходила за його благословення. Що ти хочеш? Я говорю: «Пішла просити вашого благословення». Всігда. Дякую вам, великий Михайло Михайлович. Ти розкажи, звідки ти? Да, от я хочу де почати. Де ти тут взялася? Ну, я сама з Жмеринського району, Вінницької області. Я пам'ятаю, я хотіла дуже поступати в педуніверситет, і я не поступила. І я так розстроїлася. Ну, це зараз коротко. Я така щаслива, Михайло Михайлович, я благодарю Бога, що я не поступила в той ПЕД. Моя мама каже: «Ти бач, все, що не робиться, все долучило. Була б зараз десь вчителькою в якомусь, каже, селі, і ніхто б тебе не знав, і ти того світу не бачив». І виходить, що мій папа, це папі спасіба, папа побачив в газеті об'явлення про набор до філіалу Вінницького, каже: «Давай туди, на готельні ресторани, завжди в цій сфері є робота». Ресторани, готелі, я кажу: «Ти випустишся якраз до Євро-2012, буде робота, все, давай». Ну, давай. І в ітогі 2 роки я от училась, на хороші, сама училась, на п'ятерки. І думаю: так, закінчую університет, і що я піду офіціанткою робити? Надо йти здобувати опит, практику. Якраз, опять же, на батьківську хату на практику запрошувалися офіціанти. Думаю: ну, піду, попробую. Понравиться – останусь, не понравиться – не останусь. Ну, в общем. Пішла і застряла там почти на 7 років. Ну, з переривом. Ну, 5. 5, так. Ну, це так, з переривом. І я так благодарю Бога, що я не поступила в той ПЕД, що я поступила до самого лучшого університету культури та мистецтв. Це взагалі благословіння. І який опит я здобула на батьківській хаті, його ні за що не проп'єш і ні на що не проміняєш. Тому що, яка я туди прийшла, ви пам'ятаєте, Михайло Михайлович? Така оця, обняті плакать, Боже, комусь обідати, раз плюнути, нічого не знаю, що сказати, Боже, трушусь, переживаю. Ну, така
з годами, з місяцями я ставала настільки сильнішою, я так мінялась в лучшу сторону, і я така рада, що я зараз та, ким я є, і я благодарна за це батьківській хаті і тому опиту, який я там здобула. У мене підвішаний язик такий благодаря цьому. Мені колись говорили на батьківській хаті багато офіціантів, Маримуха і Михайло Михайлович, там числі, та ти мертвому впариш. Я так навчилась чесати. І все багато. Я позбулась багатьох комплексів. В мене піднялась самооцінка. Я забила на всіх, хто про мене говорить погано, тому що всі. Що ти забила, ти скажи? Ну, ви знаєте, в мене трошки морський стержень, тому трошки забила. Ну, я скажу, що саме складно це працювати з людьми. Це комунікація. Ви розумієте, у кожного є психологічний такий неупевненість, коли ви не можете цей психологічний бар'єр взяти, якийсь неупевненість, ви себе не почуваєте так, як риба в воді. І я їй кажу, ти будь сучасна жінка, і якщо в тебе є можливість, максимально потрібно, як то кажуть, тренувати свій інтелект. Тому що особливо, коли ти в інформаційному просторі. Тому що я вам теж хочу порадити, щоб кожен з вас історію успіху починав сьогодні, щоб він мав в Інстаграмі, ВКонтакті, у Фейсбуці, 200 грам, там, 300 грам там, і так далі. Ви повинні, історія вашого успіху, ваша репутація, ваш імідж починається сьогодні. Вона вже давно почалася, але вас будуть вибирати і шукати в інформаційному полі, де ви будете, як так кажуть, як риба в воді. І коли ми говорили про інформаційне поле, і коли вона пішла на супермодель по-українськи, вона тоді такий був старт, такий, як то кажуть, пробила стіну, яку вона теж була не впевнена. Це вона така зараз тут така крута. Все равно трошки А вона перелякана теж прийшла з Вінниці, господі, із Жмеринки. Ну, розумієте, да? Затуркана. Ну, здравствуй, рідне село. Да. Але ну, така є, була говірка, і саме головне, що саме головне для людини? Це комунікації, це комунікабельне бути, це впевненою в собі бути, це головне мати мету, мати якусь легенду про себе, по неї жити. От якраз вона її не мала, вона себе, як то кажуть, за місце під сонцем кожен день боролася. І вона відпрацювала, вона стала і адміністратором, і головним адміністратором, директором ресторану «Батьківська охота», потім директором «Кропива», потім генеральним директором мережі ресторанів «Батьківська хата». Так що... Президентом. Да, ні, ти ще не дійшла до цього, ще рано тобі. Да. Так що я хочу сказати, що вона, як то кажуть, кожен день боролася за місце під сонцем. І я думаю, що кожен із вас повинен бути здоровий творчий амбіцій, знати, що ви хочете, мати мету, і як би важко не йти, рухатися вперед. Мене так життя кидало теж 9 разів мордою в асфальт, а на 10 я став ректором. На жаль чи на щастя, але я з вами. Спасибі. Ура. Да. Ти розкажи, наприклад, як проходив конкурс, це цікаво, тому що дівчата всі готуються, вони ж хочуть теж супермоделями стати, містерами і так далі, будь ласка. Часто задаваємо питання. Ну, все вже Михайло Михайлович сказав за мене, якими вам потрібно бути. Ну, в першу чергу, все одно зберігати свою індивідуальність. Нікого не копірувати, не наслідувати. У вас в кожному є ізюмінка. Кожна чимось відлічається. І кожна в своєму екземплярі, вона оригінальна. Не треба стіснятися нікого. Я коли прийшла на кастинг, чим перший самий кастинг, це був між режисерами і сценарістами. Я прийшла, і знаєте, ми так між дівчатами потім сиділи, а що тебе питали? Маре, а що тебе питали? Я говорю, мене нічого не питали, я сиділа, говорила сама. Що, Маре? Маре, так. Да. Оце так сокращено клікуха. Люблять. Клікуха. Клікуха така, так. Да. Псевдонім такий, Михайлович. І вони, я кажу, мене ніхто нічого не питав, бо я сиділа, мені рот невозможно було закрити. І вони так сміялися з мене, я виходила, вони сльози витирали з глаз. Тому що я прийшла, я сіла, я впевнена, наче я уявила, що це мої друзі. І я, не боючись, сиділа і просто як з ними говорила. Все. Це все, що треба. Якщо ви будете боятися, ваші страхи вам не будуть давати виконувати ваші якісь, ісполняти, так сказати, ваші всі бажання. Це саме таке, реально, такий от стовп, стіна, яка буде вас закривати. Тільки ви бачите, що ви не боїтесь, ви смілі, це чувствують і другі, і конкуренти, і ті, до кого ви питаєтесь достукатись. Оце саме головне, не боятись. Воно так кажеться легко.
ну, говорю, да, вам, ви кажете, о, думаєте, наверно, да-да-да. Я до сих пор, я зараз сижу, я хвилююся. Видно? Не видно. Вот. А я реально, я так волнуюсь, тому що я розумію, ви хочете почути від мене щось інтересне, щось смішне, щось розумне, а я думаю, боже, що я? Я до сих пор не знаю, чи за що вони мене люблять і чого їм так нравлять. Ну, на самом деле, телевидение – це інтересні персонажі, опять же, це індивідуальності. Якщо ти інтересна сама собі і своїм друзям, своїм рідним, якщо ти не стісняєшся, в тебе нема зажимів, ти будеш інтересна остальним. Опять же, теж підвішаний язик і все остальне, і не стісняться, не бояться. Ви бачили, я не стіснялася на своїй мові. Що? Підвішений язик і все остальне. Що ти маєш в виду? В кожного по-своєму. Ясно. Я брала харизмою. Все. Я не стіснялась. Мені не було. Я відносилась до себе дуже самокритично. Ви бачили, особливо, да-да, дівчата там, ой, я така, я кажу, а в мене пузико, сколіоз, що там, целюліт. Ну, мені все равно. Ну, я себе люблю такою. І мене полюблять такою другі. Ви повинні думати про свою перспективу сьогодні. Ну, я б хотів, щоб ти порадила, порадила їм. Я коли вже йшла на основний кастинг, я думаю, так, ну, прийду я туди. Таких, як я, багато. Хто прийде, такий, я класна, візьміть мене. Думаю, ні, треба по-другому. Я продивилася весь перший сезон, бо я його так мільком бачила. Я, ну, перший сезон, я продивилась кастинги першого сезону. І я дивлюсь і реально розумію, експерти сидять, ну, десятка, двадцятка, тридцятка, їх багато, сотня. Вони устають, їм, вони починають, їм нудно, ну, вони сидять уже, боже, всіх і бісять уже ті дівчата, що вони роблять. Думаю, треба розвеселити. Я реально за день до кастингу, я не пишу стихи, ну там рідко коли, я накидала всяких смішних, я прочитала багато інформації про експертів, і накидала маленькі, взагалі такі рифма така, звісно, стішков. Ну, вийду така, візьму, значить, своїм гі-гі-га-га, цими стішками, може, щось та й буде. І я пам'ятаю, що я виходжу, боже, як я нервничала, йду по тому подіуму, він скользкий, я на таких каблуцярах, дивлюсь, що носки забула зняти, така в туплях і носках, я це ніколи йду, мені вже все, думаю, боже. І я виходжу, і ці експерти вже сидять такі злі, уставші, бо вже щось 50 дівчат прийшло, і я виходжу, як ота циганочка з виходом, добрий день, та-та-та, я, ну, ти дариш їм оце тепло, оцю улипку, настроєння своє, ти віддаєш, ну я такий чоловік, я віддаю. І я ці стіжки, вони почали сміятися, я з ними я опять же з ними говорила, як з товаришами, як з друзями. І все, вони взагалі, вони кажуть, ми навіть не заповнили, як ти виглядиш поначалу, бо ти нас так взяла, ти як ураган, закрутила нас, каже, ми все-все беремо. Хто що ми взяли, Бог його знає. У мене взагалі, я не гіпнотизер, але таке чувство, вони кажуть, що ти гіпнотизер якийсь, каже, загіпнотизувала. Звісно, я дуже обрадувалась, я не ожидала. Я реально йшла, я навіть не хотіла йти на це шоу. У мене була, я, ну, в тому, я думала, та хто мене візьме, кому я надо, я вже стара. Ну, коротше, там, думаю, мабуть. Почекай, почекай. Ти не така стара, як давня, до речі. Да, я хочу, сказати, до чого я хочу просто так кілька слів сказати. Кожен із вас повинен бути виділятися із своїх колег. Звичайно, вас будуть не любити, бо ви будете білі ворони, ви будете виділятися, ви повинні ексклюзивні бути, ви індивідуальні бути в своєму розвитку, у своїх поступках і виділятися серед вашого, ну, оточення. Ви повинні сьогодні зранку до вечора формувати свій імідж, репутацію. А один з головних задач – це в інформаційному полі. І будьте режисерами свого життя. Спасибо. Я ще хотіла додати, Михайло Михайлович, ви правду сказали, що б там не говорили, що зараз багато хто боїться пробувати. З чого? Бо всі боються, а що скажуть дома? А що скажуть сусіди? А що про мене подумають? Ще вас це не должно волнувати взагалі. Бо що вони сидять дома, а ви вже на коні вийдете до своєї мети і целі. Взагалі, ви знаєте, я коли в Київ день ночі був епізод, де я на мосту була в одних трусах, була зйомка. Як? А, це зйомка? Ви таке пропустили, Михайло. Я думав, що це без зйомок. Ні, зйомка була, я вже не така дурна. От, і я моїй мамі потім передали, що потім обсуждали мене і казали, да я б на місці Оксани, одна хороша жінка, скажімо так, я би її взяла за шкірку, як впірвала, як надавала би. А, ну, їй закрили рота і сказали, слухай, де вона, а де твої діти? Ну,
На секунду. А моя мама взагалі на це не реагує. Вона каже, я рада, що ти йдеш до своєї мети. Тільки особисто ви приймаєте рішення. Ніхто. Не думайте, що мама, Поплавський, Віка, чи декан, чи хтось вам щось поможе. Вам можуть тільки обсуждати вас, вас можуть бути критикувати вас, не сприймати, але ви, як то кажуть, йдіть навпростець від сердець до сердець. Спасибо. Завжди говорю цю фразу. Це ваше життя, проживайте його так, як ви хочете, а не хтось другий. Я завжди, це мій принцип. Спасибі. Ти скажи, що б ти побажала тим, хто хоче свою кар'єру починати сьогодні? От мене цікавить інформаційна політика кожної людини. Це ваш імідж, ваша репутація, ваша кар'єра, ваше майбутнє і ваш зоряний шлях. Сьогодні вам потрібно. Що б ти їм побажала? Ну, перш за все, нікого не копіруйте, не наслідуйте, так, навіть в Біблії пишеться, і не зря, там щось знали. Почувствуйте, що ви хочете робити, що вам подобається, а не то, що вам нав'язують. То, що ви чувствуєте тут, вам не прийдеться в житті взагалі роботи тоді. У мене є прикладів дуже багато, які от роблять вони з удовольствием. Михайло Михайлович взагалі днює і ночує на роботі, бо йому по кайфу. І він взагалі, він тащиться від цього. У мене є подруга, яка... Відки ти знаєш, що я тащуся? Я знаю, що ви тащитесь. Ви нормально не спите, в отпуск не їздите. Ви тільки на роботу і все. Я ж у вас не знаю вже за скільки років. Ви любите це, ви ж цим живете. І це круто. Тому що таке чувство, що ти ходиш, наче на праздник кожен день. Тебе праздник. Подивися, яка краса. Слушай, ти ж ну, так круто. Заради цього тільки красота спасе світ, так? Чи врятує світ, так? Так. Значить так. Вибрали те, що вам подобається, йдете до цього, не останавлюючись, ні на кого не дивитись, назад тим більше, і все. Я не люблю цей спосіб по головам, тому що все одно ви повинні керуватися, карму ще ніхто не відміняв. Но все одно, як Михайло Михайлович каже, напростець співає до сердець. Да. Будьте собою, і все у вас буде добре. І я що хочу сказати? Я хочу просто, саме головне, побажати, щоб у вас є один з таких зразків, де ви можете, як то кажуть, приклад успішної, провінційної баришні Made in Жмеренка. От. І кожен з вас може більше, чим ви самі про себе думаєте. Ви повинні бути впевнені в собі. Да. Ви повинні психологічний бар'єр взяти. Я готовий бути вашим помічником, хто буде активний в інформаційному полі і буде реалізовувати свої амбіції. Тому що ви, якщо ви будете успішні, буде успішний університет. Якщо будете успішні українці, успішна Україна. Я хочу, щоб бачив вас всіх успішними. Це моя місія на цій землі, і я максимально буду сприяти вам, щоб ви стали успішними у своєму житті. Щастя вам, добра, любові і шаленого вам всім студентського кохання. Спасибі.